Доброго дня, любі друзі. Сьогодні ми поговоримо з вами про спекуляцію на ринку американських акцій. Перша компанія, яка мені цікава для спекуляції, для шортової угоди, тобто продаж спекулятивної, компанія з тікером MCW, Mr. Car Wash. Денний графік ви бачите на екрані у себе. І тут ми бачимо з вами пробої з закріпленням нижче за рівень $5 та 6 центів. Ось цей синенький, голубенький такий лінія така. І якщо сьогодні буде закріплення під цим рівнем, десь по вартості там нижче за $5, то сьогодні або навіть завтра для вас може бути цікава угода з продажу. І не забувайте про стоп-лос, який можна поставити, наприклад, вище за рівень, десь по ціні $5 та 10 центів. А якщо дуже страшно, як то кажуть, то можна за максимум цього червоного бара його поставити. Інша компанія, навпаки, на купівлю, спекулятивна угода, лонгова, як то кажуть. Відносно ось максимуму цього червоного бара. І по вартості $211 та 71 цент. Якщо сьогодні відкриється десь по ціні 214, наприклад, доларів, то можна сьогодні чи навіть завтра думати про купівлю спекулятивну з захисним стоп-лосом нижче за рівень, наприклад, 211 чи $210. Але не забувайте, що для кожної акції потрібно ще хоч інколи дивитись фундаментальну інформацію, тобто коли там дивіденди чи збори акціонерів і таке інше. Тобто не тільки шукати якісь паттерни, а трошки треба розбиратися і в економіці для цих компаній. Торгуйте по своїй торговій системі і побачимось і почуємось ще в наступних відео. На все добре і бувайте. Хай вам щастить. До побачення.